менеджер, фуд-стилист, блогер, ведущий телепрограмм. Ну вот о чем я и говорю. Эй, умники, хватит там разговаривать. Давайте сюда, помогайте чистить рыбу. І все це про героя нашої сьогоднішньої програми – Андрія Голополосова. У нього є ще безліч хобі, і всі вони такі ж неординарні, як і сам Андрій. Наш герой мешкає в самому центрі міста, тож ходімо знайомитись. Здравствуйте, ми к вам. Свій ранок герой нашої рубрики розпочинає разом з нами та чашечкою кави. Мой завтрак состоит из чашки бодрящего крепкого кофе без сахара обязательно. И вот, в принципе, на голодный желудок я стараюсь дотянуть где-то до 2-3 часов дня. Но это вот позволяет не расслабляться, как-то так держит организм в тонусе. Основним видом діяльності Андрія є професія кризового менеджера. Для чоловіка ця робота має велике значення. Це його стимулятор не зупинятися і йти тільки вперед. Началось все довольно-таки давно, это был 2003 год, и это был Макдональдс. В нем отработал я 1.5 года, да, немножко помыл полы в зале, потом научился работать поставили меня на кассу, потом немножко на кухне, был уже как универсалом. Потом так сложились обстоятельства, что пришлось менять эту сферу деятельности, но тем не менее вот я понял, что мне нравится общаться с людьми, мне нравятся вот это какие-то новые знакомства, что-то вот такое, что происходит неимоверное в зале, когда уходя потом они возвращаются к стойке, да, хотя это надо какой-то кружок дать и говорят спасибо, все было вкусно, или там вы молодец, там все прекрасно. Вот это, наверное, больше всего нравилось. Тільки завдяки своїй цілеспрямованості і силі волі герой нашого сюжету досяг того, що має на даний момент. Как-то меня потихоньку-потихоньку начали из офіціантських должностей виводити в адміністративні, в какие-то в управлінські. Тоже было не все сразу понятно, конечно, и очень много было ошибок совершено, но тем не менее потихоньку-потихоньку мы научились, развились. Поняли, что надо, я собрал каких-то людей, которые тоже разделяли, да, там мое видение чего-то там, как правильно вывести и привести к успеху это заведение, этот ресторан, это кафе. Також для нього особливе значення має свобода дій, свобода вибору в роботі і в захопленнях, і знаходить її у своїх хобі. Найбільше чоловіку допомагає відпочити від навколишньої метушні, від новітних гаджетів, під водне полювання. Для іншого улюбленого заняття у Андрія є особлива назва – покупушки. Вона означає пошук предметів з минулого у надрах рідної землі. Ми збираємося з друзями, садимося в машину і їдемо куди-то. Куда-то там вдоль реки, где-то находим красивое место и, как правило, мотивируемся той мыслью, на найти место, чтобы так, глядя на которое, сказал, я бы тут жил. И вот если мы такое место находим, все, выходим, достаем металлоискатели свои и начинаем бегать, искать какие-то там разные там, конечно, мечтаем о кладах, но находим пока всякую такую не очень ценную, но тем не менее історичну якусь такі якісь речі. І чимало важливих знахідок було зроблено його командою однодумців. Більше всього запам'яталось, ми в одному селі зупинилися, так случайно, там балка прямо посередині села йде. Ходили, і це час, мабуть, ні у кого взагалі ніяких знаходок. Тут тикаємося на розсипуху, там було 43 монети, римський динарій, срібло, 3,5 грама, розльот імператорів там порядка 150 лет був, там і Фаустина, і Комод, і Марк Аврелій. І була, звісно, ось ця ейфорія, але це непередаваємо відчуття, коли оп, і у мене монета, і у мене монета, і ще одна, звісно, сильно. А найцікавішою справою на даний момент для Андрія є реставрація старого автомобіля 1960 року випуску. Ще 2 роки тому це був набір іржавого металобрухту, а вже навесні, як обіцяє господар, ми побачимо перевтілення у сталевого красення. Тож Андрій – це людина, яка ніколи не зупиняється на досягнутому і йде тільки вперед. Тому, якщо через декілька років ми почуємо про новий ресторан у нашому місті і від відвідувачів там не буде відбою, то це без сумніву нове творіння саме нашого героя. І навіть навички кухара вже є. Ну що, готова? Вікторія, пробуйте. Приятного апетиту. Який вкусний.